Вітаю в ефірі програма «Шах і мат». З вами Олена Федоренко. Як завжди у цій порі обговорюємо важливі та актуальні теми. Як працює швидка допомога у війну? З якими викликами стикаються працівники відомства? Про це сьогодні будемо говорити з директором Дніпропетровського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Раді Шевченко в гостях у студії. Вітаю вас. Доброго дня. Тож, відразу трагічні ніч та ранок на Дніпропетровщині. Ворог атакував ракетами Павлоградський район. Щонайменше 34 постраждалих. Скільки людей доправили бригади екстреної медичної допомоги до лікарень? У якому вони стані? На жаль, рашистський режим не вперше атакує Дніпропетровщину. І у режимі практично воєнного стану принаймні Павлоградська станція працює вже протягом 9 років, ще з травня 2014 року. Тому, як це цинічно буде сказано, на жаль, до сьогоднішньої атаки весь центр, Павлоградська станція була готова. Терміново виїхала необхідна кількість бригад і надана була допомога нашими бригадами 22 постраждалим. На щастя, дуже тяжких не було. Найтяжче постраждала з гемопневмотораксом і переломом ребер, а так це січення рани обличчя, січення рани спини, одна, на жаль, травматична ампутація пальця. А так тяжких, на щастя, сьогодні тяжких не було. Терміново було прийнято рішення про долучення ще бригад з Дніпра, Дніпровської станції, бригади медицини катастроф. Протягом 40 годин ще вони були на підсиленні. На щастя, не потрібна була допомога, але вони повернулися з постраждалими, з пораненими і з цивільними, повернулися до Дніпра. Спрацювали дуже швидко. Я написав дві строчки посту, щоб ніхто нічого практично не зрозумів, але ті, хто причетні, зрозуміли, спрацювали професійно, швидко, злагоджено, просто на п'ятірку. Триває 432-й день війни. Що змінилося в роботі екстреної медичної допомоги? З якими викликами стикаєтеся станом на сьогодні? 432-й день повномасштабного вторгнення, а перших поранених наш центр прийняв в аеропорті Дніпра 9 травня 2014 року, тобто через 8 днів буде 9 років війни. І виклики практично ті самі. Ті самі, крім того, що дуже потужна стала служба екстреної медичної допомоги в плані відповіді на ці виклики. Ми знаємо, куди вести, ми знаємо, як працювати. У нас на 100% оновлений парк санітарного транспорту. І вже за ці 9 років практично наша служба перетворилася в службу тактичної медицини. Відпрацьовані маршрути евакуації, знаємо лікувальні бази, де хто кого чекає. Центр найбільше з усіх центрів України евакуював, перетранспортував і надав допомогу найбільшій кількості поранених і військових, і цивільних мешканців Дніпропетровщини і інших областей. Розкажіть про тих, хто сьогодні рятує життя, ризикуючи власним, як працюють бригади на прифронтових територіях у Нікополі, Покрові, Марганці, Зеленодольську. З 24 лютого 2022 року, безумовно, був шок у всіх, але паніки в жодного співробітника центру не було. Всі прийшли на роботу о 8 ранку, і адміністрації, і бухгалтерія, економісти, ну і, безумовно, всі бригади. І така ж кількість бригад, яка була на початку повномасштабного вторгнення, така і працює сьогодні. Від 205 до 220 бригад цілодобово працюють. Переважна більшість фельдшерські бригади. Не можу сказати, що в Кам'янському не герої, а в Павлограді чи в Нікополі герої. Всі героїчно працюють, і Дніпро-Дзержинська Кам'янська станція, до речі, однією з перших сказала, що ми поїдемо до Маріуполь, коли був збір 25 бригад наших, очікували маріупольського такого кортеджу. Але, на жаль, не сталася ця евакуаційна інституція, не відбулася. Але герої всі в більш небезпечних умовах, безумовно, працює сьогодні Нікопольська станція екстреної медичної допомоги. Одна з наших 6 станцій сьогодні очолює Валентина Марченко Нікопольську станцію. Людина, яка ніколи не очолювала станцію, ніколи не була керівницею, але просто відкрилася на сьогодні як місцевий Кутуз, медичний Кутузов на нашій станції. Просто неймовірно.
працює, вона і неймовірно працюють бригади одразу після прильотів з боку Каховського водосховища. Ще не закінчується повітряна тривога, вже бригади виїздять, хтось їм там надає, не хтось, а ДСНС надає їм дозвіл працювати і працюють ще коли сирени виють. Це почалося практично на початку 22-го року, були прильоти по об'єктах критичної інфраструктури. Зараз ворог гатить просто по приватним і по багатоповерхівкам. Бригади працюють на відмінно, ніхто не схибив, все на п'ятірку, ще раз кажу, все на п'ятірку. Ніхто не потікав десь, безумовно, там ховаються. В сховищах таких елементарних ми зробили на Нікопольській станції в підвальному приміщенні невеличку диспетчерську напрямку, там на декілька диспетчерів напрямку. Там вже перебувають бригади, але як тільки є перша можливість, рятують життя. Чи вистачає машин, бригад? Яка ситуація на сьогодні? Дякую за питання. На половинку запитання вже відповів. Кількість бригад ми не зменшили протягом повномасштабного вторгнення. Автівки, наче ми реалізували цей вислів «бажаєш миру, готуйся до війни», ми протягом 2021 року на 100% оновили парк санітарного транспорту. Центр за кошти НЗСУ закупив сам 140 автівок, 25 автівок передав до Міністерства охорони здоров'я, 12 нових автівок передав депутат Корявченко для Криворізької станції екстремальної допомоги. Тобто у нас абсолютно новий парк санітарного транспорту, автівок вистачає. Протягом повномасштабного вторгнення ми також отримали вже 36 одиниць санітарного транспорту, 9 нових і 27 вживаних. Згуртувалося суспільство, згуртувалися бізнесмени. Є інституція першої леді, ви знаєте, Олена Зеленська подарувала нам декілька автівок. Андрій Шевченко особисто приїздив для передачі. Епіцентр, Укрсіббанк, благодійна організація, німецька благодійна організація «Кадус». І дуже багато благодійників, волонтерів, які допомагають і автівками в тому числі. І в той же час 39 вживаних автівок ми передали до Збройних сил України, які там рятують життя не практично, а на нулі, виконують функцію медично-евакуаційну функцію виконують. Я нагадаю, ми працюємо у прямому ефірі 068-1234-854, номер нашої студії. Сьогодні ми говоримо про роботу екстреної медичної допомоги у війну. В гостях у студії директор Дніпропетровського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Радій Шевченко. Ви можете долучатися до розмови, писати нам у Viber, і наприкінці програми ми спробуємо відповісти на ваші запитання. Власне, скільки надходить в середньому викликів на добу і скільки з них критичних, коли, скажімо так, відлік іде на секунди? Дякую за запитання. З початком повномасштабного вторгнення була дуже велика волна хвиля евакуації з України і з Дніпропетровщини, і кількість викликів зменшилась тоді вдвічі. З 2000 десь до 1000, до 1100. Через те, що люди поїхали. Да, а залишились не самі хворі на території Дніпропетровщини. На теперішній час десь 1500 викликів в середньому за добу виконують наші там 210-220 бригад. Крім цих викликів, ці виклики, безумовно, не входять та робота нашого центру, про яку практично не можна казати, пов'язана з наданням екстреної медичної допомоги пораненим нашим захисникам вітчизни. В 1500, безумовно, ця робота не входить, але я ще раз запевняю, що це найбільший обсяг роботи серед усіх обласних центрів екстреної медицини, оскільки Дніпропетровщина є таким медичним хабом і надавалась допомога на деокупованих територіях Херсонщини. Допомагаємо Запорізькій області, евакуюємо на кордоні з Донецької області звідти поранених бійців. Тому кількість, безумовно, казати не буду, і місця евакуації теж казати не буду, але робота проводиться цілодобово. Також із Дніпра на реабілітацію вивозимо бійців, звільняючи ліжка для наступних хвиль. Власне, ця цифра, яку ви говорите, це більше чи менше у порівнянні з аналогічним мирним періодом 2021 року? У 2021 році було десь 2000 викликів на добу. Коли був пік ковіда, то
тільки за добу на ковід було 438 викликів на самому-самому піку. Тобто було до 2,5 тисяч доходило. Зараз 1,5 тисячі, наче навантаження невелике, якщо брати в абсолютних числах по кількості викликів. Але сьогодні виклик з бійцем може займати там цілу робочу зміну. Яка ситуація з кадрами? Чи вистачає працівників? Багато ж пішли на фронт. Напевно, є й такі, які виїхали за кордон з дітьми? Зовсім невелика кількість виїхала з дітьми за кордон, хтось повертається. Це не вплинуло зовсім на роботу центру. І на сьогоднішній день 3340 співробітників обласного центру екстреної медицини працює. Це найбільший і найпотужніший центр в державі. Про кількість бригад вже сказав. Не так багато у нас мобілізовані, оскільки я не вважаю, що вони ховаються за чиюсь спідницю, коли працюють в нашому центрі. Це теж медичний фронт, але менше з тим 79 осіб з нашого центру зараз захищають вітчизну. Хтось у ролі лікаря, хтось у ролі фельдшера, хтось у ролі водія, хтось за своєю основною військовою спеціальністю, яку він набув або на військовій кафедрі, або під час служби в Збройних силах України. Ви сказали, машин вистачає, бригад вистачає, от ліки, обладнання, яка ситуація? З 12-го року, коли був прийнятий закон України про екстрену медицину, радикально змінилася ситуація з ліками, з обладнанням, з видатковим матеріалом, коли почалася державна субвенція. З квітня 21-го року кожен заклад екстреної медицини, як в принципі кожен лікувальний заклад, фінансується з Національної служби здоров'я України. У нас, ми безумовно кажемо, що недостатні, але менше з тим є все необхідне. І самі закуповуємо за кошти НСЗУ, і Дніпропетровщина стала хабом з створення такого величезного резерву гуманітарної допомоги. І закуповується необхідне медичне обладнання, видаткові матеріали, ліки. І ми протягом 22-го року ліки практично, видаткові матеріали практично закуповували. Ми їх отримуємо на центральному складі Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації. Це курує цей процес, і ми отримуємо там все необхідне. Якщо чогось не вистачає, то закуповуємо за свої кошти. Немає такого, як до 12-го року, там комусь там списочок, іди в аптеку, щось купуй. Взагалі такого немає. Абсолютно все є для забезпечення роботи служби і для виконання виклику будь-якої складності. Є необхідна кількість кисню. Його було треба під час ковіду просто в рази більше, і тим менше з тим ми це виконували, цю функцію, всі машини, автівки були з киснем. Зараз теж, якщо є необхідність евакуювати на штучній вентиляції легенів з кисневою підтримкою, то все це здійснюється. І крім того, здійснюється не тільки на звичайних автівках, звичайних реанімобілях. У нас є автомобіль підвищеної евакоємності, який ми ще зробили в 2008 році. На ньому можуть евакуюватися 3 постраждалих тяжких. Крім того, благодійна організація з Німеччини «Кадус» передала нам автобус вживаний, але автобус для 4 реанімаційних і 12 нетяжких хворих. І Український центр медицини катастроф через Міністерство охорони здоров'я передав ще один автобус на базі «Скані», який це практично реанімаційне відділення на колесах, вживаний, але він евакуює бійців. І ще хочу радістю поділитися. Буквально позавчора, суботу, був підписаний меморандум в обладміністрації, коли приїздив президент Чехії, посол Чехії в Україні, зі мною підписав меморандум про передачу нам у вересні нового такого самого автобусу, якому можемо евакуювати 12 постраждалих. Тренінги та навчання, чи відбувається обмін з міжнародними партнерами досвідом? От, власне, сьогодні українські лікарі-фельдшери вже самі можуть поділитися досвідом, працюючи у таких надскладних умовах війни. Зняли з язика мою відповідь. Безумовно, вчитися ніколи не пізно, вчитися треба, і тим більше під час військових дій вчитися треба. Є країни, у яких набагато більший військовий досвід, досвід військової медицини. Але з 2008 року працює в нашому центрі учбово-тренувальний відділ,
і просто по там 250-300 лікарів і фельдшерів кожного року наш відділ вчить. З повномасштабним вторгненням звертаються силові структури, наші інструктори, безумовно, навчають і патрульну поліцію, і поліцію залізничного транспорту, і добровольчі формування, і проводяться тренінги в військкоматах, ну, по-теперішньому, центрах комплектації. Тобто ця робота проводиться, і крім того, проводиться ще й в онлайн-режимі на сторінці Emergency Medical Дніпро, вже до 30 відеороліків, там, де ви можете просто стати фахівцем. Це для звичайних цивільних людей. І для звичайних цивільних, і для наших співробітників. До речі, ми побували на одному з занять у вашому навчально-тренувальному центрі. Давайте подивимося сюжет, а потім продовжимо розмову. Побачили, що у чоловіка є кровотеча, в нього поранення в стегно, але ми не можемо візуалізувати місце поранення, тому ми звертаємося. Ти мене чуєш? Ти мене чуєш? Ні. Не чує. Ми натискаємо, бачимо, що тут кровотеча. Допомога постраждалому з політтравмою, накладання турнікету, зупинка масивної кровотечі та серцево-легенева реанімація. У навчально-тренувальному центрі працівники екстреної медичної допомоги відпрацьовують різні сценарії порятунку життів. Завідуючий навчально-тренувального відділу розповідає, щотижня 12 працівників дізнаються про нове в медицині та відпрацьовують навички, які їм потрібні для постійної роботи на екстренці. Тематика занять – це один день кардіологія, електрокардіограми, що робити, як медикаментозно лікувати, інфаркти, аритмії, як робити за допомогою дефібрилятора, за допомогою кардіоверсії. Це заняття серцево-легеневої реанімації, де вчимося рятувати життя з людям, у яких трапилася зупинка серця. Це заняття було з травматології, де вчились накладати різноманітні пов'язки, зупиняти кровотечу, госпіталізуватися на щитах, ковшових ношах і так далі. Заняття було з акушерської кровотечі, також з реанімації новонароджених та заняття з токсикології. У центрі розповідають, з початком війни отримали новий виклик. До тематики цивільної травматології додалася військова. Медики проводять виїзні тренінги на полігонах для військовослужбовців, навчають тактичній медицині також поліцейських і рятувальників. Змінилися сценарії занять для працівників швидкої. Лікарів та фельдшерів, які евакуюють поранених військових, вчать діяти злагоджено та відточувати свої навички до автоматизму. Більше уваги приділяємо на зупинку кровотечі, на акубаротравми, на травми грудної клітки, на травми кінцівок. Також стали більше уділяти уваги хворим, яких ми транспортуємо по повторному огляду, для того, щоб виявити те, що не зробили на стоп-пунктах до нас бойові медики, щоб як можна краще довести хворого до лікарні. У квітні минулого року Валерій у складі однієї з бригад був направлений до Маріуполя евакуйовувати поранених. Розповідає, їхали добу, тиждень провели в заблокованому місті, пройшли з десяток блокпостів та фільтраційних перевірок в надії забрати поранених людей. Втім, домовитися з російськими окупантами так і не вдалося. Не передали. Потім другого числа ми двіти благополучно вийшли. Лікарка невідкладних станів Лариса Литовченко теж була в Маріуполі. Вона єдина жінка з числа працівників обласної екстренки, яка добровільно доєдналася до евакуаційних бригад. Говорить, тоді була команда не залучати жінок-медиків. Прозвучала інформація, що буде дуже багато тяжкохворих. От. І коли сказали, що одним чоловікам їхати, то ну, це практично фельдшера були, і ну, якось напризволяще бросати малу кількість спеціалістів на дуже тяжких хворих, то я вже ну, ризикнула поїхати, тому що ну, там все-таки лікар потрібен. Приїхав відточити свої професійні навички і старший фельдшер Нікопольської підстанції екстреної медичної допомоги Станіслав Крепський. Чоловік говорить, не пам'ятає жодного спокійного дня з тих пір, як ворог взявся обстрілювати Нікополь. У нас дуже неспокійно. Кожну хвилину ми очікуємо подарунків від наших безглуздих сусідів з тої сторони. Це поранення. Це інфаркти, і інфаркти бувають навіть на фоні стресу. Прийшов обстріл, серце не витримало. Ми працюємо, так сказати, в кавичках,
в штатному режимі 24/7. Без праздників, без вихідних. Ми почули з сюжету. Працівники обласного центру їздили евакуювати поранених до Маріуполя. От скільки ваших колег поїхало тоді туди? Поїхало 5 бригад, відповідно 5 водіїв, 5 лікарів і 6 фельдшерів поїхало. Валерій Самісал, який долучається до роботи в вежбово-тренувальному центрі, в результаті тижневого перебування в Маріуполі були перемовини кожного дня, але, на жаль, так не відчинили ворота Азовсталі і не віддали тяжкопоранених, постраждалих, і вони поїхали практично ні з чим, але наражалися на страшну небезпеку. Валерій Семісал є тепер кавалер ордена за мужність 3-го ступеню, Сергій Ляшенко – кавалер ордена за мужність 3-го ступеню, особисто президент вручав ці нагороди їм. Тому всі цілі, всі повернулися всі благополучно. Цілі, але передостання доба була без зв'язку, і ми не знали, що думати. Ми їх думали, що втратили наші бригади. Але, на щастя, вони повернулися живі, неушкоджені. Окрім тих складних випадків поранених, продиктованих війною, от алкогольні отруєння, багато звернень? На жаль, дуже багато. На жаль, дуже багато. Потрібна нормативна база, яка зробить ці виклики або дуже дорогими, або буде якась адміністративна чи навіть кримінальна відповідальність. Це практично злочин, тим більше під час війни викликати на алкогольне отруєння. Це злочин. Ми відволікаємо бригаду від надання допомоги на критичні поранення, на постраждалих, на дорожньо-транспортні пригоди, на інсульти, інфаркти. Ну, принаймні, перепочити бригади між цими викликами, ніж допомагати вчергове допомагати з алкогольним отруєнням комусь 600-700 викликів на добу до людей в стані алкогольного сп'яніння. І їх кількість не зменшується. Не зменшується. У нас є ці адреси, у нас є ці прізвища. Я не можу їх розповсюджувати, а я би хотів, щоб ці прізвища з адресами і світлини їхні були на білбордах, і дніпряни знали своїх героїв. Хто так відноситься до служби, хто не йде воювати, захищати вітчизну, просто знущається над службою екстреної медичної допомоги. Сьогодні 1 травня, Міжнародний день праці. У цей день у всьому світі говорять про захист прав працівників. От наскільки працівники екстреної медичної допомоги є захищеними? Там не поліцією, не газовими балончиками, а от саме законом. Саме в цей тиждень продовжується підписання угоди з поліцією охорони. У нас буде ще одна тривожна кнопка, і буде виїздити, не дай Боже, коли буде небезпека, буде виїздити екіпаж поліції охорони на кожній автівці Дніпропетровського обласного центру екстреної медицини. Крім того, ну, петиція, ви знаєте, моя там декілька років тому набрала трохи більше 3000 голосів із потрібних 25 тисяч до президента України щодо зміни кримінального кодексу, щоб напади на працівників служби екстреної медичної допомоги прирівнювалися до нападів на співробітників органів внутрішніх справ. Цього не відбулося. Нам обіцяли ці зміни буквально 27 грудня 2021 року, коли було зібрання у нас у Верховній Раді. На жаль, менше, ніж через 2 місяці почалася війна, повномасштабне вторгнення, і, на жаль, цього ще не сталося, але ми всі очікуємо на ці зміни. Я оголошувала номер телефону, і нам пишуть, є запитання до вас, добрий вечір, у мене є запитання, за якої температури дитині треба викликати швидку допомогу, і чи приїжджає швидка на такі виклики, пов'язані саме зі стрімким підвищенням температури? Дякую за запитання, є постанова Кабінету міністрів. З початком військового стану є наказ Міністерства охорони здоров'я, служба екстреної медичної допомоги повинна виконувати критичні і екстрені виклики. Це масивна кровотеча і зупинка дихання. Екстрена допомога для рятування життя. Немає такої температури, на яку потрібно виїздити там 37 чи 38,5. Ми йдемо на зустріч. І до 3 років приймаємо ці виклики, обслуговуємо, виконуємо ці виклики. Але скарга, скажімо, батька, який пише, що о 12-й ночі викликав швидку, не приїхала дитина 39 у 8-місячної дитини.
о 16-й, через 16 годин знову викликає швидку допомогу, екстрену медичну допомогу. Не звернувся до сімейного лікаря, не госпіталізував свою дитину до лікувального закладу. Швидка допомога не лікує підвищену температуру. Швидка допомога рятує життя. Екстрена медична допомога рятує життя. Наприкінці програми давайте нагадаємо про резервні лінії виклику в нашій області у випадку, наприклад, коли 103 перезавантажена. Немає в світі резервних ліній виклику. Є служба 112, в Америці 109. На час епідемії ковіду у нас були гарячі лінії, куди можна було звернутися, і цілодобово сидів лікар для вирішення питання шпиталізації, незрозумілих питань, там не було масок у перші тижні, не було там антисептиків, не було ще чогось там, або люди звітували про якісь порушення у лікувальних закладах, у закладах. І на час блекауту теж ми відпрацьовували можливість зателефонувати за міськими телефонами і надавали свої мобільні телефони. На сьогодні я скажу, що кожен мешканець Дніпропетровщини знає, що у нього є, скажімо, там Павлоградська чи Нікопольська станція екстреної медичної допомоги. І у ній, на цій станції є мобільний телефон. А так я прямо на екран не скажу, які номери. 103 і все. І на кожній станції є ще окремі номери телефону. Дякую, раді, що знайшли час і завітали до нашої студії. Я нагадаю, Радій Шевченко, директор Дніпропетровського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, був сьогодні в гостях у студії. Цю програму ви зможете переглянути на нашому YouTube-каналі, а також на офіційному сайті медіахолдингу «Відкритий».